Тарас Шевченко. У всякого своя доля. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніжна брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, виждане щасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкоший все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо нема Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода і праці, схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.